З першим весняним сонцем у Кривому Розі розпочинається буяння талантів. Як дерево з кожним роком міцніше, так і фестиваль «Весна руда» не розвивається, відкриваючи місту все нових зірочок. Колись, у 2003 році, цей фестиваль був маленький і він об'єднував невелику кількість учасників. А зараз 200 творчих колективів із 68 закладів освіти, науки, культури. Хочеться сказати, що художній рівень наших колективів надзвичайно високий. Для наших дітей этот конкурс имеет колоссальное значение, потому что каждый наш ученик школ, воспитанник внешкольных учебных заведений, имеет возможность проявить ростки своего таланта, развить, и им есть к чему стремиться. Дуже велика кількість студентської молоді брала участь вже як професіонали, інші брали участь як аматори. Я хочу подякувати як студентським колективам, студентським радам, так і керівникам вищих навчальних закладів за те, що підтримали своїх творчих студентів. Разом з учасниками фестивалю святкову атмосферу створювали керівники колективів, батьки та усі криворіжці, які підтримують це свято весни і творчості. Тяжело переоцінити, звісно, наших і художників, і декораторів, які зробили великолепні виставки в кожному районі. Фестиваль около 2 місяців йде по нашому місту. І сьогодні гала-концерт. Я просто благодарю всіх жителів нашого міста, всі творчі колективи, які прийняли участь і були зрителями. «Весна Рудани» цього разу видалась особливо квітучою. Усі райони зібрали на свої сцени найкращі таланти. Сьогодні нагороди отримали ті, хто доклався до організації районних турів фестивалю, хто справою свого життя обрав служіння мистецтву. Фестиваль «Весна Рудани» настільки полюбився криворіжцям, що вони приводять своїх дітей, аби малюки черпали натхнення. А нинішні учасники пишаються тим, що їх обрано для участі у гала-концерті. Любой ребенок може проявити свій талант. Раньше или позже. А на фестивале сегодня мы для того, чтобы показать детям этот прекрасный праздник души, чтобы они вдохновились талантами других детей. И в следующем году, возможно, мы немножечко подрастем и тоже будем не просто зрителями, а участниками этого фестиваля. Мы уже в 5 классе, получается, ну и 5 лет мы уже танцуем вместе. Я очень рада, что мы приняли участие в этом фестивале и что мы сейчас здесь находимся. Для нас это честь выступать на этом фестивале, потому что из 1000 номеров мы оказались здесь. Розмаїття номерів чергове переконало, що Кривий Ріг багатий талантами і педагогами, які допомагають засяяти наповну маленьким і дорослим зіркам сцени.